Казка «Муж та й жона». Жили раз муж із жоною. Були в них 3 корови. Файні були, а й бо вже доста старі. Зачав муж із жоною думати, як би тих коров продати. Думав, та й повів газда. Курів на торг, ти, жоно, жени, мені ніколи. А жона була мало зайдена з розуму. Наказав їй муж, аби не давала курів тюньше, чим за 200 золотих. Вона сялим зайсе і затямила. Кой пригнала курів на торг, увиділа, že коровою суд майліпші поміж вшитками. Ушиткі купці окружили її та й обзвідовують, токмляться. Жона, хоч і не повного розуму, виждала си не 200, так і муж наказував, а 300 золотих. Та й туйся найшли 2 швінглери та й кажуть їм: «Паніко, даме вам 300 золотих, кіця согласите на таку подмінку. Ми беремо 2 корови нараз, а 3 вам лишаємо у залуг, доки принесемо гроші. А як принесемо гроші, та заберемо і 3 корову». Жона си на то подумала: «Йой, та люди, а чи й діло говорять?» Согласилася. 2 курів дала, а 3 погнала домів. Ішла путем і радувалася, що дістане ще більше, чим муж наказував. Прихожує газда з поля звідаться: «Ну що, продалась худобу?» «Продалам за 300 золотих». «Ну, чуй, давай швидше гроші, порахуй, це добре ти дали». А жона му каже: «Гроші раз не є, замість грошей ми лишили 3 корову в залюг. А як за ним прийдуть, та принесуть». «Жоно, та що ти приказуєш?» «Що приказую? Правду ти кажу, лим ти похопити не валушин. Люди гроші принесуть, кой за 3 корову прийдуть. Ти зміркуй». Муж ся страшно розсердив. І мив фейсу, і хотів жоні вже голову одрубати. А й бо пак передумав, каже: «Добрі, жий раз, а я піду світом». Начелять поникав: «Кить найду ще єдного такого тумана, жити не будеш. А й бо кить найду, жий се супокійно». Склався та пішов. Прийшов на роздорожку і присів спочити. Позират, подаяка жона везе солому. Сама стоїть на возі, а волів жене. На роздорожі віз став, а чоловік дурної жонося звідать: «Тютко, ти що стоїш? Чому се не сядеш?» «Чому се не сяду? Та хіба не доста волам же солому тягнуть, чи мене мають тягнути?» А пакся сама звідать: «А ти що туй на роздорожжі сидиш?» «Та але упав із неба та спочивав». «Єй, та ти на тому світі був? Та ти не видів там мого Юрка?» «Видів. Тепер ли з ним бесідував? Пірломуся неборакові там жиє. Пюрваний, голодний, козарить там. Коли мішов на сей світ, Юрко попросив, обим зайшов від жуні, може, подай, які гроші би му передала». А Юркова вдова файнося гораздувала. Повела чоловіка дурної жони до себе, натирхала го кожаними бесагами із золотом-сріблом і наказала му, аби повів Юркові, як за ним сигінятком банує. «Позвідай його, це не годен би хоч малося дома указати, попозерати, як той жив». Гості відповідать: «Йой, твій Юрко не годен прийти, та тюн там козарить, нікому го поміняти. Там у кожного своя робота». Як і се оповів, та взяв бесаги з золотом-сріблом і шиковнося забрав. Колися вечір вернув син Юрка, сигіня мати му оповіла: «Йой, синку, був той перший чоловік з того світу. Приказував, якся там твій нянько тяжко жиє. Я того добряка попросила понести отецьові мало грошей». Син ся страшно розсердив, скоком сів на коня і скоро зашвакав доганяти швінглера. Чоловік доти перехожував поле, обернувся та й видить, що доганять го сідлач. Коло самого пути стояла стара верба. Чоловік звер бесаги попудниє на землю, сів на них
і уперся в дерево. Прискакав від ньому легінь та й звідаться. «Гей, не видів із челядника з бесагами повними гроші?» «Юй, видів, айбо ще перше, уже го не доженеш. Ей, знаєш що, позичли ми коня, а я ти поможу, дожену го». Легінь, не думаючи, зоскочив з коня, а чоловік не йде, сидить та каже му. «Айбо, ану пойлем, уприся у сесе дерево, бо як і тю дойду, та в шиток білий світ ся завалить, пропаде». Легінь подойшов, уперся плечами в вербу і держить. А хитряк устав, незамітно взяв бисаги, скочив на коня і поскакав пси путем. До пізньої ночі держав хлоп вербу, докися не проголодав. А як сфаралував, та подумав. «Ну, кить уже вмирав, та най пропаде цілий білий світ. Пущу я вербу». Удскочив на бік, повбертався, пообзирався, а верба як стояла, так стоїть. Думав си легінь, чудуваємся, як годна була моя мати так збаламувати, дати чужому гроші, а я самому ще й коня дав, аби легше годин був утікнути. Тим часом чоловік се вернув домі від рідної жені та й каже. «Ну, жоно, жий кіколем хочеш, всяких дураків на світі ще ні в року доста». На сьому казочці конець.